Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Поверхневі м'язи спини. Поверхневі м'язи спини за формою плоскі. Вони розташовані трьома шарами. У першому, зовнішньому шарі, залягає трапецієподібний м'яз і найширший м'яз спини. У другому – великий і малий ромбоподібні м'язи і м'яз-піднімач лопатки. У третьому шарі – верхній і нижній задні зубчасті м'язи. М'язи першого та другого шарів прикріплюються до кісток грудного пояса і до плечової кістки, а третього шару – до ребер. Перший шар поверхневих м'язів спини. Трапецієподібний м'яз – мускулюс трапезіус, має трикутну форму, широка основа м'яза обернена до задньої серединної лінії, а бічна звужена частина – до лопатки. М'яз розташований поверхнево, займає верхню частину спини і задню ділянку шиї. Разом обидва одноіменні м'язи мають форму трапеції. Трапецієподібний м'яз має три частини – верхню, нисхідну частину – pars descendens, середню, поперечню частину pars transversa і нижню, висхідну частину pars ascendens. Початок. Трапецієподібний м'яз починається коротким сухожилками від зовнішнього потиличного виступу при середньої третини верхньої каркової лінії потиличної кістки, каркової зв'язки, остистих відростків сьомого шийного і всіх грудних хребців, а також від надостьової зв'язки. Прикріплення. Верхні пучки м'яза направляються вниз і вбік, прикріплюються до задньої поверхні бічної третини ключиці. Середні пучки йдуть майже горизонтально і прикріплюються до надплечового відростка лопатки і ості лопатки. Нижні пучки м'яза направляються догори і вбік, продовжуються у сухожилкову пластинку, що прикріплюється до ості лопатки. На рівні остистого відростка сьомого шийного хребця обидва м'язи утворюють чотирикутну сухожилкову пластинку. На цьому місці в живої людини добре помітне заглиблення. Верхньобічний край цього м'яза утворює задню сторону бічного трикутника шиї. Нижньобічний край перетинає найширший м'яз спини і присередній край лопатки, а також утворює присередню сторону трикутника. Нижня сторона цього трикутника відповідає верхньому краю найширшого м'яза спини, а бічна – нижньому краю великого ромбоподібного м'яза. Функція. Трапецієподібний м'яз при скороченні всіх його частин наближає лопатку до хребта. Верхні пучки м'яза натягують лопатку догори і присередньо. При скороченні нижніх пучків м'яза лопатка, навпаки, зміщується донизу і присередньо, обертаючись протилежно. При цьому нижній кут лопатки зміщується вперед і вбік, а бічний кут – догори і присередньо. Отже, верхні і нижні пучки при почерговому скороченні беруть участь в обертанні лопатки навколо стрілової сагітальної осі. При скороченні обох м'язів і фіксованій лопатці трапецієподібні м'язи згинають шийний відділ хребта і відхиляють голову назад. При однобічному скороченні вони дещо повертають обличчя в протилежний бік. Кровопостачання. Поперечна артерія шиї, а також потилична, надлопаткова, задні міжреброві артерії. Іннервація. Додатковий нерв, гілка шийного сплетення С3, С4. Найширший м'яз спини. Мускулюс латісімус дорсі є плоским і має трикутну форму, займає підлопаткову, поперекову,
і крижову спинні ділянки. М'яз розташований поверхнево, лише його верхній край біля хребта прикритий висхідною або ж нижньою частиною трапецієподібного м'яза. Унизу бічний край найширшого м'яза спини утворює посередню сторону поперечного трикутника. Нижні пучки цього м'яза спрямовані догори і вбік, у напрямку пахвової ямки. Верхні пучки м'яза розташовані майже горизонтально. Найширший м'яз спини прикриває своїми верхніми пучками нижні кут лопатки, потім, звужуючись, прилягає знизу до великого круглого м'яза. Початок. Широким апоневрозом м'яз починається від остистих відростків нижніх шести грудних і всіх поперекових хребців, від клубового гребня і серединного крижового гребня. Угорі частина м'язових пучків найширшого м'яза спини починаються від нижніх 3-4 ребер і нижнього кута лопатки і заходять між зубцями зовнішнього косого м'яза живота. У цьому місці між ними розміщена синовіальна сумка. Прикріплення. Найширший м'яз спини за допомогою плоского, вузького, але товстого сухожилка прикріплюється до гребня малого горбка плечової кістки. Функція. Найширший м'яз спини приводить плече до тулуба і привертає його, пронує, розгинає плече, опускає руку, тягне її назад і присередньо, опускає лопатку. При фіксованих верхніх кінцівках обидві м'язи наближують до них, піднімають тулуб. Такі рухи виконуються під час повзання і при вправах на турніку. Кровопостачання. Грудно-спинна артерія і задня огинальна артерія плеча від плечової артерії, а також задні міжреброві артерії. Іннервація. Грудно-спинний нерв плечового сплетення С4-С7. Другий шар поверхневих м'язів спини. М'яз піднімач лопатки, мускулюс леватор скапулі. Найтовстіший з усіх плоских м'язів спини, має вигляд масивного м'язового тяжа. Початок. Чотирма сухожилковими пучками починається від задніх горбків поперечних відростків з першого по четвертий шийний хребці. Прикріплення. До присереднього краю лопатки між верхнім її кутом і остю лопатки. Верхня третина м'яза прикрита грудно-ключично-соскоподібним м'язом, а нижня третина – трапецієподібним м'язом. Попереду від м'яза піднімача лопатки проходить нерв до ромбоподібного м'яза і глибока гілка поперечної артерії шиї. Функція. Піднімає верхній кут лопатки, наближуючи її до хребта. При фіксованій лопатці м'яз нахилює у свій бік шийну частину хребта. Кровопостачання. Поперечна артерія шиї і висхідна шийна артерія. Іннервація. Дорсальний нерв лопатки плечового сплетення. С4-С5. Малий ромбоподібний м'яз. Мускулюс ромбоїдеус мінор. Має вигляд вузької стрічки і розташований над великим ромбоподібним м'язом. Початок. Від каркової зв'язки остистих відростків 7-го шийного і 1-го грудного хребців, а також надостьової зв'язки. Прикріплення. Пучки м'яза, що направляються косо вниз і вбік, прикріплюються до присереднього краю лопатки вище рівня її ості. Великий ромбоподібний м'яз, мускулюс ромбоїдеус майор, має вигляд плоскої чотирикутної пластинки. Початок. Від остистих відростків
другого і до п'ятого грудних хребців. Прикріплення. Пучки м'яза, що спрямовані косо вниз і вбік, прикріплюються до присереднього краю лопатки від рівня її ості до нижнього кута. Ромбоподібні м'язи розташовані глибше за трапецієподібним м'язом і покривають позаду верхній і задній зубчастий м'яз і частково м'яз випрямляч хребта. Функція. Малий і великий ромбоподібні м'язи наближують лопатку до хребта, одночасно переміщуючи її догори. Кровопостачання. Поперечна артерія шиї, надлопаткова та задні міжреброві артерії. Іннервація. Дорсальний нерв лопатки плечового сплетення. С4, С5. Третій шар поверхневих м'язів спини. Верхній задній зубчастий м'яз Musculus serratus posterior superior, розташований перед ромбоподібними м'язами, має вигляд плоскої чотирикутної пластинки. Ближче до хребта половину м'яза займає плоский сухожилок. Початок. Плоским сухожилком від нижньої частини каркової зв'язки і остистих відростків 6-го, 7-го шийних і 1-го, 2-го грудних хребців. Прикріплення. Пучки м'яза, направляючись косо вниз і вбік, прикріплюються 4 окремими зубцями до задньої поверхні 2-го, 3-5-го ребер, ззовні від їхніх кутів, біля присереднього краю лопатки. Функція. Підіймає 2-го і до 5-го ребер, бере участь в акті диху. Кровопостачання. Задні міжреброві артерії, глибока шийна артерія. Іннервація. Міжреброві нерви Т1, Т3, Т4. Нижній задній зубчастий м'яз Musculus serratus posterior inferior значно ширший і товщий, ніж верхній задній зубчастий м'яз. Лежить попереду найширшого м'яза спини. Початок. Сухожилковою пластинкою від остистих відростків 11-го, 12-го і 1-го, 2-го відростків 11-го, 12-го грудних і 1-го, 2-го поперекових хребців. М'яз зрощений з поверхневою пластинкою грудно-поперекової фасції і з плоским сухожилком найширшого м'яза спини. Прикріплення. Пучки м'яза, що спрямовані косо догори в бік, прикріплюються окремими м'язовими зубцями до нижніх країв 11-12 ребер. Функція. Опускає 11-12 ребро, бере участь в акті видиху. Кровопостачання. Задні міжреброві артерії. Іннервація. Міжреброві нерви Т9, Т12.